Звісно, моя відповідальність в цьому, ну, що дуже багато претендентів у нас і на ті ділянки, які ми, скажімо так, запланували або ну, будемо віддавати перевагу всамперед на ці ділянки, ну, забронювали їх, скажімо так. І у нас от є, допустимо, по Полтавському району така ситуація, що ділянку місцевої ради запланували, але рішенням суду мене зобов'язали задовольнити клопотання приватної особи. Ну, якби у нас був спір з цим, я скажу, ну, може, є ще десь 10 гектар в Полтавському районі, щоб ми їх знайшли, я без жодних зволікань ми надамо ці ділянки, щоб не було у нас такого соціального супротиву, або щоб учасники АТО знали, що країна їх поважає, чекає, щоб всі повернулися і вони будували свої будинки.